It's planned out. Not that you would, he says the court before we change.
Слава нашому Господу, брати і сестри! До цього часу і до цього місця допоміг нам Господь. Господь подарував для нас ще один світлий, чудовий ранок. І ми зібралися в цей недільний день для того, щоб прославити і звеличити нашого Господа. Тільки Він один достойний слави, і Йому належить вся слава, вся честь, вся хвала належить нашому Господу. Брати мої сестри, давайте в нашій щирій молитві ми прославимо нашого Господа. Ми звеличимо Його ім'я і будемо, призиваючи ім'я Його, просити благословіння Його на це служіння, на це зібрання народу Господнього. Молимося Його. Достойна слави Ти, Господи, живий. Ми превозносим Тебя і славу приносим. Ти великий, сильний Бог, чудный, спасите нас. Мы благословляем Твое имя и превозносим Тебя, Господь, за великую милость Твою, Господь, которую Ты явил для нас, дорогой Господи. Благодарю Тебя, что наши ноги сегодня принесли нас. Господи, в это служение мы пришли прославить Тебя, Господи, благодарить Тебя за Твою великую милость, которую Ты имеешь сегодня к Твоему народу, Господь. Благодарим Тебя за то, что Ты, Господь, обновил эту милость для нас этим утром, Господи, славим Твое имя, Бог великий и всемогущий. Благодарим Тебя за благословение, которое Ты посылаешь для нас, Господи. Мы видим, Господь, как Ты избавляешь нас, как Ты благословляешь нас и даешь нам силы, Господь. Ты укрепляешь нас, Господи, и самое главное, Господь, мы видим, Господи, как Ты посылаешь свой мир в наше сердце, Господи. Слава Тебе, Боже, в этот утренний час прославляем Твое имя, ибо Ты достойный хвалы и славы, Бог. Ты великий, чудный и превознесенный Царь царей и Господь господствующий. Пускай сегодня в этом служении прославится Твое имя, Господь. Через наши пения, наших молитвах, Господи, через проповеди, которые будут звучать сегодня с этого места, да прославится Твое великое имя, Господь. Пускай сегодня оно светится, Господи, в наших сердцах. Великий наш Бог, Ты чудный и сильный, и мы верим, Господи, что Ты можешь взять в удел, Господь, наши немощные уста, Господь, и проговорить сегодня к нашему сердцу. Мы так нуждаемся в Твоем слове, Господь. Мы хотим, чтобы Дух Святой сегодня действовал, хотим, чтобы Дух Святой сегодня говорил к нашему сердцу, чтобы Ты, Господь, утешал наши сердца, особенно тех, кто пришли сегодня, Господи, с большой нуждою перед Тобою. Пошли Ты, Господь, Своё слово, пошли Своё утешение, Господи, чтобы мы имели, Господи, сегодня мир в нашем сердце, Отец. Ты великий Бог, Ты чудный и славный, Господи. Пускай все происходящее здесь будет во славу Тебе. Мы приносим хвалу Тебе, Богу Отцу, и Сыну, и Святому Духу. Аминь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава Твої. Я не знаю.
ми можемо стояти перед Ним, і ми радуємося присутності Духа Святого. І ми нуждалися в цій першій молитві, щоб Бог благословив. Но співаючи, давайте цю пісню ще раз відкриємо наші серця і молитовно запросимо Дух Святий. Зовем Тебе смиренно, ми так нуждаємось, даби Дух Святий, Він очистив наші серця, даби Дух Святий зробив наші серця спосібними почути, що Він хоче сказати. Тому співаючи цю пісню, дайте ще раз відкривання наші серця. Слава Богу! Святой зовем смиренно, святой души назовит, и сиял самый вселенной среди солнца и зарит, и творил в наше сердце сам обитель сотворил, и огнем спасителей горит. Для нас життя, життя з понад достатком. Ти
спас нас, Ти оправдав нас, Ти записав наші імена в книгу життя, і ми величаємо Тебе, ми славимо Тебе, наш Небесний Батько. Та буде ім'я Твоє благословенне, та буде ім'я Твоє возвеличено, та буде прославлене Твоє ім'я. Господи, Ти обіцяв не залишити нас, і Ти післав Дух Святий, який сьогодні є з нами, який сьогодні є в нас, який веде і готує невісту до Твоєї славної зустрічі з Небесним женихом. О, алелуя Тобі! Алілуя Тобі! Алілуя Тобі! Тобі вся слава! Тобі вся хвала! Тобі вся честь належить! І нині, призиваючи ім'я Твоє, ми молимо Тебе, нехай слава Твоя наповниться зібрання народа Твого! Нехай Дух Твій Святий управить серцями народа Твого і устами проповідників Слова Твого, щоб те Слово, яке прозвучить, воно було в силі Духа Святого, щоб воно торкалося сердець. Господи, наша молитва до Тебе, Господь, це подяка Тобі, це хвала для Тебе, Ти достойний слави, алелуя Тобі, наш Господь. І ми приходимо до Тебе, як до Батька нашого, як до доброго порадника, як до цілителя. Господи, Ти бачиш кожного, хто є на цьому місці. Ти знаєш, Господи, переживання кожного серця. Ти бачиш, Господи, печалі. Ти бачиш сльози. Ти знаєш хвороби. Але Слово Твоє говорить, що в ранах Твоїх є зцілення. І ми молимо Тебе. Торкнися не Твоєю і зціляючою рукою, Господи, тих, хто Тебе чекають, тих, хто переходять через страждання. Господи, в Тебе є милість, в Тебе є бальзам зціляючий, в Тебе є олива радості. Алілуя Тобі, наш Господь, тому благаємо Тебе, да буде милість Твоя. Благаємо Тебе, залишайся Ти з нами, залишайся Ти в цьому зібранні. Керуй Ти сам, Господі, управ Ти сам серцями і думками народа Твого. І будь прославлений Ти, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми займаємо наші місця.
браття і сестри, всі присутні на цьому місці, вас всіх вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Скажемо слава нашому Богу! Слава Богу! На початку нашого зібрання, браття і сестри, якщо ви були уважні, були сказано такі слова: «Хай Дух Святий управляє цим зібранням». Можемо сказати амінь? Амінь. Але, браті і сестри, буває інколи так, що Дух Святий облічає, наставляє і перемазує, і утішає. Чи готові ми сьогодні приймати, що Дух Святий буде говорити до нас? Да, інколи, браті і сестри, неділічне зібрання. І так рідко я буваю у вас. Хотілося б такі назидательні, утішительні слова говорити. А інколи Дух Святий говорить зовсім наче. Чому так буває, ми не знаємо. Але до когось, може, і є слово. Браті і сестри, я зачитаю два місця Слова Божого. Це буде перше місце, третя книга «Царств». Кого є Біблія, будь ласка, можете слідкувати. З 21 глави. Я буду читати і зупинятися. «І було після всіх происшествий у Науфеї ізраїльтянина в Ізраїлі був виноградник подле дворца Ахава, царя Самарійського. І сказав Ахав Науфею, говоря, а дай мне свой виноградник, из него будет у меня овощной сад, ибо он близко к моему дому, а вместо него я дам тебе виноградник лучше этого. Или, если угодно тебе, дам тебе серебро, сколько он стоит. Но Науфей сказал Ахаву, сохрани меня, Господь, чтобы я отдал тебе наследство отцов моих». Зупинюся тут, браті і сестри. Написано, що Науфея був виноградник. Подле дворца Ахава. І ви знаєте, так для цього царя Ахава сподобався цей виноградник. Так він для нього сподобався. І він каже, Науфей, віддай мені цей виноградник. Науфей ще не віддав, а Ахав вже планує. Каже, у мене там буде овочний сад на тому місці. Науфей говорить, сохрани мене, Господь, щоб я віддав наслідство отцом моїх. Читаємо далі. І прийшов Ахав домой стривожений і огорчений тим словом, которое сказав йому Науфей ізраїльтянин, говоря, не отдам тебе наследство отцом моих. И лег на постель свою, и отворотил лице свое, и хлеба не ел. И вошла к нему жена его, Изавель, и сказала, отчего встревожен дух твой, что ты и хлеба не ешь? Он сказал ей, когда я стал говорить Науфею, израильтянину, и сказал ему, отдай мне виноградник твой за серебро, или если хочешь, я дам тебе другой виноградник вместо него. Тогда он сказал, не отдам тебе виноградника моего. И сказала ему Изавель, жена его, что за царство было бы в Израиле, если бы ты так поступал. Встань, ешь хлеба и будь спокоен, я доставлю тебе виноградник Науфея израильтянина. Написано, братья и сестры, что Ахав пришел весьма печальный додому. Я часто замічаю жінки, що буває чоловік приходить печальний, смущений. І каже, цар, що сталося? Що ти і хліба не їш, і голову свою отворотів. Каже, да от, я хотів, каже, виноградник Науфея. І предлагав йому і серебро. І може, які гроші, але він не захотів мені продати. Ахав каже, чоловік, не переживай, щоб то за цар був,
який має бажання приобрести і не зміг приобрести, не переживай, я все зроблю. Виноградин на Уфі буде у нас. І написала вона від імені Ахава письма і запечатала їх печаттю і послала ці письма к старейшинам і знатним в його городі живущим з Науфеєм. В письмах вона писала так: «Об'явіть пост і посадіть Науфея на перше місце в народі і проти нього посадіть двох негодних людей, которые свидетельствовали бы на него и сказали: ты хулил Бога и царя, и потом выведите и побейте его камнями, чтобы он умер». Братья и сестры, прикрываясь постом, прикрываясь какими-то духовными речами, Иезавель каже: «Об'явіть пост всему народу, тому що дуже важно буде сказано сьогодні». І так зробили, тому що письма були запечатані від імені царя. І ви знаєте, знайшли негодних людей. Бо як часто в нашому житті буває, що трапляються негодні люди, які лжесвідетельствують на нас, лжесвідетельствують на церкву, лжесвідетельствують на служителів церкви, на пастирів церкви, на наші сім'ї, браті, сестри, сохрани нас Господь. Хай Господь Бог дасть нам мудрость, щоб ми могли розрізняти негодних людей і не прислухатися. І зробили мужи города його, старіші і знатні, живші в городі його, як приказали їм Єзавель, так, как написано в письмах, которые она послала к ним. Объявили пост и посадили Науфея во главе народа, и выступили два негодных человека, и сели против него, и свидетельствовали на него эти недобрые люди пред народом, и говорили: «Науфей хулит Бога и царя», и вывели его за город, и побили его камнями, и он умер. Раді сестри, послухали для цих негодних людей. І той план, який составила Єзавель від імені царя, свершився. Ми не знаємо, браті і сестри, чого буває так в житті віруючих людей, що часом інколи страдають праведні люди. Не по своїм заслугам, а тому що хто-то вже свідетельствував. Ми не знаємо, чого трапляється так в житті віруючих людей. Але, браті і сестри, я хочу заспокоїти всіх нас. Бог все контролює, всяку ситуацію в нашому житті. Читаємо далі. Услышав, що Науфей побит камнями і умер, Єзавель сказала Ахаву: «Стань, возьми во владение виноградник Науфея израильтянина, который не хотел отдать тебе за серебро, ибо Науфея нет живых». Он умер, когда услышал Ахав, что Науфей был убит. Стал Ахав, чтобы пойти виноградник Науфея израильтянина и взять его во владение. И было слово Господне к Илию Фисвитянину: «Стань, пойди навстречу Ахаву, царю израильскому, который в Самарии, вот он теперь в винограднике Науфея, когда пришел, чтобы взять его во владение. И скажи ему так, говорит Господь: ты убил и еще вступаешь в наследство, и скажи ему так, говорит Господь: на том месте, где псы лизали кровь Науфеи, псы будут лизать и твою кровь». Братья и сестры, дуже тяжкий приговор. І дуже нелегко читати це місце Писання. Але я хочу, щоб ви звернули всі на те, що Господь посилає, написано: «І було слово Господнє к Ілію Фісвітянину: стань, пойди навстречу Ахаву, царю ізраїльському». Браті і сестри,
Господь, наблюдавши за цим виноградником, за Ахамом і за Ізавелію, як вони послали лжесвідетельство і силою забрали цей виноградник, посилає свого пророка Ілію Фісвітяння. І каже, зараз там, в тому винограднику, вже ходить в тому владінню Ахам, каже, піди, каже, скажи для нього слово. І скажи йому так, говорить Господь, ти убив, і ще вступаєш в наслідство. І скажи йому так, говорить Господь, на тому місці, де пси лізали кров, на Офелі пси будуть лізати і твою кров. І сказав Ахав Ілі, нашов ти мене, враг мой. Он сказал, нашел, ибо ты предался тому, что делать неугодные пред очами Господа. Братья и сестры, сохрани нас Господь Бог, делать неугодные пред очами Господа. Тому что Господь Бог наблюдает за каждым из нас. Ничего не скрыто, и никто не может скрыться от Его лица. Скажем, братья и сестры, слава нашему Богу! Він наблюдає за нашими вчинками, чи ми угодне ділимо, чи ми ділимо неугодне. Які ми сьогодні прийшли зібрані, віруючими, а які ми за зібрання, чи ми ділимо угодне, чи ми не нарушаємо одну із заповідей, не пожелай ближнього твоєго. А хан Ізавель пожелав. Дуже пожелали. І нехорошим чином взяли його. Але, браті і сестри, я ще зачитаю і буду закінчувати свою проповідь. Так говорить Господь. От я наведу на тебе бедний і виміту за тобою і істреблю Ахава, мочащого в сіні і заключеного, і оставшого в Ізраїлі. І я зачитаю приговор. Приговор Ахава. А один чоловік случайно натягнув лук і ранив царя Ізраїльського сквозь шви лап. І сказав он своєму вознице, повороти назад і вивізі мене із війська, ібо я ранен. Но сражение в той день усилилось, і цар стояв на колеснице проти Сирії. Вечером умер, і кров із рани лилась в колесницю. І провозглашено було по всьому стану при захищенні сонця. Кожен йде в свій город. Каждый свою землю, и умер царь, и привезен был в Самарию, и похоронили царя в Самарии. И умыли колесницы на пруде Самарийском, и псы лизали кровью его, и умыли блудницы по слову Господа, которые он изрек. Братья и сестры, если мы повинаем из Ізавелі, подібно було, коли вона нарумянилась, Іуй прийшов і каже, от каже, за те, що вона каже, і пророком згадали Господніх, вона убивала, каже, вибросьте, каже, ту проклятую через окно, і також пси розірвали і різали кров'ю. Браті і сестри, дуже важкий приговор Господній, але я хочу, щоб всі ми зрозуміли, що Господь Бог є милостивий до нас і з кожного. Господь є прощаючий, милуючий і благословляючий, але Господь Бог є строго взискуючий за наші поступки. Я ще зачитаю тобі Євангелія від Матвія і будемо молитися. Первосвященники і старейшини і весь Синедріон іскали вже свідетельства проти Ісуса, щоб предати Його смерті. І не находили. І хоча много вже свідетелів приходило, не нашли. И наконец пришли два лжесвидетеля и сказали, он говорил, могу разрушить храм Божий и в три дня создать его. И встал первосвященник и сказал ему, что же, ничего не отвечаешь, что они против тебя свидетельствуют. Иисус молчал, и первосвященник сказал ему, заклинаю тебя Богом живым, скажи нам, ты ли Христос, Сын Божий? Иисус говорит ему, ты сказал, даже сказываю вам, отныне узрите Сына Человеческого, сидящего десною силы и грядущего на облаках небесных. Братья и сестры, так было с нашим Господом Иисусом Христом. Ничего не могли найти против Него, ничего. Але не шли два лжесвидетеля.
І каже, він казав, що можу храм цей розрушити. Каже, а ти що скажеш? А Ісус Христос мовчав. Браті і сестри, хай Господь Бог поможе для нас і кожного. Якщо в нашому житті буває так, що вже свідетельствують неправильно в наш адрес, ніколи не захищайте себе. Ніколи не оправдуйтеся. Знайте, що Господь Бог є справедливий. Що Господь Бог наблюдає за кожною ситуацією. Ісус Христос мовчав, а ми знаємо, як Отець Небесний оправдав Його. Алілуя! Слава нашому Богу! І написано, узрят, навіть ті, які пронзили Його, і будуть стояти і відповідати перед Богом. Браті і сестри, да, можливо, сьогоднішня проповідь трошки і обличительна, але Господь Бог хай поможе для кожного із нас, щоб ми вірно ходили перед лицем Божим. Щоб ми мали мудрость розрізняти в наших церквах, в наших домах людей тих, які хочуть розрушити сім'ю, хочуть розрушити церкву, хочуть розрушити мир. Хай мир Божий буде в вашій церкві, на цьому зібранні. Хай Дух Святий касається кожного із нас. Наповнює силою Духа Святого. Слава нашому Богу! І хай Господь Бог укріпить, щоб ми стояли твердо в нашому Господі Ісусі Христі. Браті і сестри, давайте молитися і просити благословення на це зібрання. Амінь. Слава тобі, алілуя, слава тобі, подята, за гребами Твої, просим Богу благодіння, Богу керівництва, слава тобі, алілуя, риві дудохунди вілікадаса, шанди вілікадаса, вакарман дудохунди вілікадаса, шанди вілікадаса, вакерміни вілікадеві, алілуя, Алілуя, реми до дохун дивіні кадаса, шан дивіні кадаса, карма до дохун дивіні кадаса. Шан дивіні кадаса, карма до дохун дивіні кадаса, шан дивіні кадаса, карма до дохун дивіні кадаса. Реми до дохун дивіні кадаса, шан дивіні кадаса, карма до дохун дивіні кадаса, шан дивіні кадаса, карма до дохун дивіні кадаса. Реми до дохун дивіні кадаса, шан дивіні кадаса, карма до дохун дивіні кадаса. Ревіни до фонди вінника до санчан, ревіни до соловкермини вінника до гри. Алілуя, слава тобі! Слава тобі, хвала тобі, подяка за всі твої милості, за твою любов, яку ти проявляєш до нас, до наших сімей. Алілуя тобі! Ревіни до фонди вінника до санчан, ревіни до соловкарман, до фонди вінника до санчан, ревіни до соловкермини вінника до гри. Ревіни до фонди вінника до санчан, ревіни до соловкермини вінника до гри. Ревіни до фонди вінника до санчан, ревіни до соловкарман, до фонди вінника до санчан, ревіни до соловкермини вінника до гри. Алілуя, славі величаєм святе ім'я Твоє. Ми без Тебе нічого не можемо робити. Ти є наш Господь Бог, алілуя. На Тебе ми уповаємо, просимо Твого благословення і керівництва на це зібрання. Алілуя. Реми до фонди вінника до санчан, ревіни до соловкермини вінника до гри. Реми до фонди вінника до санчан, ревіни до соловкарман, до фонди вінника до санчан, ревіни до соловкермини вінника до гри. Алілуя, хвала тобі, подяка. Господи, благослови кожного із нас, кожне серце, кожну душу, яка прийшла на це місце, благослови. Господи, благослови це зібрання, благослови спів, благослови, Господи, братів, які будуть виходити на це місце і говорити Слово Боже, наповни їх Духом Святим. Алілуя! Ремінь до фонди вінника до санчан. Чанди вінника до соловкарма, до фонди вінника до санчан, вінника до соловкермини вінника до гри. На Тебе ми мовчимо, тому що в Тобі милість, Тобі правда, Тобі благословіння, алілуя, ремі до фонди вінігарасан, чанди вінігарасова карма, до фонди вінігарасан, чанди вінігарасова кермі вінігарасан. Господи, благослови служителів цієї церкви, Господи, тому всі наші нужди, всі наші проблеми,
всі наші переживання, ми возлагаємо на Тебе, Ти є наш Господь Бог, алілуя, гримін вахунди вільгадасан, чанни вільгадасовакер вільгадейду. Просим Твого керівництва, Твого благословення на це зібрання. Хай, Господи, Дух Святий і далі управляє цим зібранням, а ми на Тебе упаємо. Тобі за все слава, Тобі хвала, Тобі подяка, вічному Богу, Отцю і Сину і Святому Духу, у віки. Амінь. Брати і сестри, ми зараз разом будемо славити нашого Господа, співати для Його слави. І будемо мати матеріальне служіння для потреби церкви. В кінці зібрання ми будемо мати ще одне матеріальне служіння на місіонерські нужди. Тому хочу свої розположи наші серця і благослови, щоб ми робили цю справу, робили це як для Господа. Хочу свої благослови, пожалуйста. Молитви перед Отця Господнім.
а також учителів, які передають цю івандрівську науку. Будемо нести до руках молитви. Просимо, пожалуйста, висовичаємо молитву і благословляємо імені Господнім наших дітей насліддя, яке дарував для нас Господь. Пожалуйста. Я думаю, ми разом станемо. Наші діти схиляться перед Господом на коліна, і ми будемо совершати цю молитву. Боже наш, ми, Господь, перед Тобою, ми Тобі дякуємо, Господь, дякуємо Тобі за милість, Господи, за Твою, Господь, любов до нас, великий Боже, ми Тобі дякуємо, Господи, що Ти дозволив нам, Господь, приколитися сьогодні перед Тобою, Господи, і прославити Твоє велике ім'я, Господи. Ми дякуємо Тобі за Твоє слово, яке, Господь, говорило сьогодні до нас, до нашого серця, Боже мій, що Ти, Господь, приймаєш, Господь, все під Твоїм, Господь, контролем, Господи, і Твоє око обозриває, Господь, і бачить каже серце. Слава Тобі, Батько Небесний, слава Тобі і хвала. Благодарна Тобі, Всемогущий, Всевищий Господь. Я приклоняюся при Твоїй мудрості, при Твоїй силою, Господі, бо нема подобного Тобі, Господь і Бог мій. Та буде ім'я Твоє, Господь, превознесено в житті нашій. Поможи, Господь, всі служити Тобі, Господь, за страхом і трепетом ходити перед лицем Твоїм. Розуміючи, Господи, що Ти, Господь Бог, і Ти, Господь, бачиш нас, слава Тобі. Я, Господь, призиваю ім'я Твоє святе і благословляю іменем Твоїм святим, Господь, цих діточок, які припомнили перед Тобою коліна, Господі, свої, або Отче. Та буде, Господь, вони благословені Тобою іменем Твоїм святим. Благословляємо їх Армену Фромандун, Ербіде Кроманту, Рубіде Сейдере Міну Фломанцен. О, Дух Святий, Ти знаєш, Господі, як приобрести, Господь, душу навсігда, Господь і Бог мій. Я прошу Тебе, да не познають вони, Господь, злих дорог, Господі. Ну, дай, Господь, преданим серцем служить Тобі, Господь. З раннього дійства будуть Твоїми, Господі, во ім'я Ісуса Христа. Сохрани їх, Господь, в цьому світі. Сохрани, Господь і Бог мій. Ти, Господь, простив, Господі, по народі своєму, щоб Ти не забрав, Господь, а щоб Ти сохранив в світі, Господі. І ми молимося во ім'я Ісуса Христа. Сохрани, Господь Ісус, алілуя. Між до людей, коли, Господь, вони будуть виростати і, Господь, ходити. Хай будуть вони світлом, хай будуть вони солью во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, учителей, котрі, Господь, Ісус, приготовили цю програму для того, щоб, Господь, поділитися з дітками. Дух Святий, Ти сам, Господь, вложив серця їхні, Господі, як правильно передати, Господь Ісус, цю програму для того, щоб, Господь, воно було корисно, і, Господь, вони мали страх перед Тобою. Во ім'я Ісуса Христа, Батько Небесний, я прошу Тебе, Господі, оставайся Ти з нами на цьому служінні. Благослови, Господь, братські уста надалі, Господі, а наше серце, Господі, відкрий, щоб для слухання Твого слова. Тому, Господь Ісус, коли, Господь, спустивні прийняти це слово, розтворити його вірою і жити свято перед Тобою, Ава Отче. Во ім'я Ісуса наша молитва, а Тобі слава великому, всемогущому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Коли діти йдуть в класи, я хотів би маленьку уяву зробити для вчителів і для всіх помічників. 11 до 13 апреля відбудеться конференція, штатна конференція, можна зайняти свої місця. Тут в штаті Вашингтон, і я настоятельно прошу, щоб ми всі відкликнулися, хто має бажання, навіть не обов'язково, якщо ви навіть, може би, не вчитель воскресної школи, але маєте бажання таке посвятити. Це перше, очень буде дуже полезно для нас самих, для наших сімей. І також цю інформацію, я вірю, що ми зможемо її передати для наших дітей. Хай Бог благословить. Я ще раз напоминаю дати, це буде 11 апреля до 13, це буде п'ятниця, субота, я думаю, що навіть неділя. І якщо треба більше інформації, можете звернутися до мене, я скажу більше інформації. Хай Бог благословить вас. Oh,
Сьогодні ми маємо гостей в нашому зібранні. Думаю, що багато гостей, бо є на то відповідні причини. Ми будемо мати особливе таке служіння, яке не так вже й часто в нашій церкві звершується, але я дякую Господу за те, що Господь благословляє нас, благословляє наших дітей, і Божа рука і милість Господні є над нами, і ми будемо мати таке служіння, коли дітей будемо приносити перед лице Господні, і молити Господа, щоб Господня рука і милість Господня була над ними. У нас в гостях сьогодні є брат Василь Федорович, який приїхав до нас із України, із сонячного Закарпаття. Це служитель Церкви Христової, старший або начальствуючий епіскоп церквів християн євангельської віри. Пам'ятаєте, ми співаємо одну пісню «За євангельською вірою». І от за цю євангельську віру колись наші батьки, наші діди, вони платили велику ціну. Але сьогодні та справа, яку починали наші батьки, вірніше, яку починали апостоли, вона по сьогоднішній день звершується. І там, в Україні, проповідується Слово Господнє. Брат Василь, будь ласка. Благословенное наследие Господа нашего Иисуса Христа. Мир Божий вам! Очень приятно сегодня быть с вами. Большая благодарность пастору, руководству церкви за приглашение. И я бы сегодня желал поделиться с вами такой уникальной мыслью, как обстоятельства, наши обстоятельства. Но перед тем разрешите передать искренний сердечный привет с волнующейся Украины и мирного Закарпатья. Там, где я несу служение, и мы благодарны Богу за все. Благодарим вас за ваши молитвы, помощь Украине. И я верю, что Господь еще раз милосердится над Украиной. Украина будет процветать, и весть благая будет распространяться. Пусть Господь поможет нам пережить эти тревожные дни, сложные дни, обстоятельства, которые постигли и полгода тому назад в страшном сне никому бы не приснилось, что лукавым, и я не боюсь этого слова, подлым политикам удастся свести украинца на украинца, брата на брата, один враг, другой герой. Вот и это обстоятельство сегодня, как турбуленция волнует народ, и народ Украины в посте, в молитве, и вас еще раз хочу сказать, сердечно и искренне благодарим. А ваш пастор объявил христиане евангельской веры, и есть христиане веры евангельской. Если спросить сегодня любого начальствующего епископа, что это такое, никто не знает. Но это есть. Это история, которая остается историей. А в Закарпатье, братья и сестры, там, где мы несем служение, Бог благословил, но еще и добавил. Наш невеличкий городок, який називається Поляна, окружает 4 здравницы союзного назначения, минеральные воды, и врачи говорят так. Кто будет пить эту минеральную воду, до смерти точно доживет. Добро пожаловать в наш чудесный край. Мы постараемся послужить тем, чем можем, а чем-то и сможем. Итак, братья и сестры, обстоятельства. Давайте мы откроем послание апостола Павла к филиппийцам. И я бы желал прочесть сегодня его обстоятельства. И на базе этих обстоятельств сегодня мы давайте немножко порассуждаем. Их называю, есть благоприятные обстоятельства и есть неблагоприятные обстоятельства. Обстоятельства, которые вторгаются в нашу жизнь, как ураган, как шторм, и солнечный день превращается в тьму. Тогда, когда постигает ярая болезнь, тогда, когда в семью врывается вражда и непонятие, родители детей, дети родителей не понимают. Это страшное
обстоятельства, которые нас иногда приводят в такое сложное состояние, и мы иногда даже ропщим немножко, даже негодуем немножко. Нет, это не у вас, это у нас. Давайте мы прочтем с послания филиппийцам, с первой главы, несколько стихов, начиная с 12. «Желаю, братья, чтобы вы знали, что обстоятельства мои послужили к большему успеху благовествования. Так что узы мои о Христе сделались известными всей притории и всем прочим. И большая часть из братьев Господе, ободрившись узами моими, начали с большей смелостью безбоязненно проповедовать Слово Божие». Итак, обстоятельства апостола Павла. Он едет для благовестия. Он едет возвещать Божью правду и спасение даже варварам, скифам, рабам и свободным. А оказывается в тюрьме. Обстоятельства. Но почему-то апостол Павел не ропщет, почему-то он не плачет, почему-то он не обижается на Бога, просто пишет свое письмо с римской, сырой, холодной тюрьмы и рисует свои обстоятельства. Весть благая. Как важно, дорогая церковь, быть в утеле, быть в ярме благовестия. Нет, это не только кафедра, это не только стадионы. Есть много труда в этом букете благовестия. И каждый участвующий в этом, он счастливчик у Бога. Мы 20 лет уже транслируем радиопрограмму «Благая весть в каждый дом». И представьте себе опять-таки обстоятельства. Закарпатье – это самый угол бывшего Советского Союза, сейчас Украина. И мы граничим с четырьмя странами, странами бывшего Варшавского договора. И практически в те советские времена Москва дала указание, так как в этих странах стояли наши доблестные войска, и чтобы они слышали голос Москвы, поставили между Ужгородом и Чопом мощные, сильные сателлиты, которые посылают сигнал. И задача Москвы была не только у стран Варшавского договора, но чтобы туда далеко, в загнивающий капитализм, тоже слышали голос Москвы. Советский Союз распался, доблестные войска вывели оттуда. А мы 20 лет транслируем радиопрограмму «Благая весть в каждый дом» через эти же мощные сателлиты. Это воля Божья, это план Божий или это обстоятельства? Это уже мы можем рассуждать. Вы знаете, мы получаем очень много писем в Словакии, Чехии. Мы получаем письма с Германии, где слушают наши же люди, славяне. И славяне – это уникальный народ, который любит просить и не благодарить. В прошлом году мы выслали в ближние дальние зарубежья 1450 бандеролей, в которых Библия, Новый Завет, детская литература, аудио, видео, записи. И у нас десятки, сотни примеров, тогда, когда действительно Господь милостью поступает с душами, спасая уже то выброшенное за борт общества. Милостью наш Господь, мы благодарим Ему. Еще одно наше служение, это служение евангелизации в санатории Поляна, где люди все новые, каждый 21 день новые приезжают с далекого и ближнего зарубежья. Очень важно донести им спасение. Я помню одно из служений, когда вечером перед служением, в воскресенье вечером, каждое воскресенье мы арендуем здание в санаторий Поляны, каждое воскресенье проводим евангелизации. И в субботу вечером мне позвонил главврач и говорит: «Федорович, ты знаешь, я видел, там ваша реклама висит, ты знаешь, кто к нам приехал?» Я говорю: «Надеюсь, человек, а не скот». «Ой, ты все время так говоришь, ты знаешь, какой человек, вот смотришь, там ничего не произошло». И вот эта евангелизация, это зал полный, набитый битком, мы начали служение, прославили Господа, помолились Господу. Вот.
И вдруг одна девчонка, у нас были гости с Норвегии, поднимается, руки поднимает вверх и на иных языках начинает молиться. Мертвящая тишина в зале. Минуты две, может три, проговорила и тихонько садится. Я не знал, что делать. И сразу, знаете, дьявол знает, когда напомнить то, что не надо. Вот сразу голос главврача, чтобы там ничего не произошло. Вы знаете, я не знал, что объявлять дальше. Зал полный неверующих людей, а я назначаю пение, общепение. Спели мы как-то это общепение, думаю, надо заканчивать. Я еще не подошел к кафедре. Это же девчонка еще раз поднимается. Еще раз руки вверх, еще раз на иных языках. Боже мой, да откуда ты взялась? Помолилась, снова села, мертвящая тишина. Еще группа что-то спела, все, надо заканчивать. И эта девчонка в третий раз поднимается и еще раз на иных языках. Я, конечно, вспотел, но надо выходить. После нее поднимается норвежец, не знающий ни единого слова, ни на русском, ни на украинском, даже на закарпатском языке. И Бог обращается через него и говорит определенно до одной души. Душа, сегодня у тебя последний шанс смириться и верой принять спасение. Сегодня или никогда. Это было трижды, как трижды эта девчонка поднималась. Он сказал, и он сел. Мертвящая тишина. Я признаюсь, братья и сестры, я уже посмотрел в сторону диакона, думаю, да ты какой диакон вышел на покаяние. Потом будем разбираться, правильно, неправильно. Но перед людьми надо показать себя. И вдруг там сзади народ стал расходиться. Смотрю, идет солидная женщина. И в ее окружении четыре охранника. И она идет прямо вперед. Она вышла и говорит, пастор, это я, та душа, к которой Бог обращался. Что мне делать? О, Господь, какой ты милостивый. Сказано было, что делать. Вы знаете, она падает на свои колени. Эти охранники не знают, босс упал на колени. Они тоже на колени. Такая горячая молитва была. Такая радость, Библию подарили. Она славила Бога. Через три дня в газете «Некролог» погибла в автокатастрофе зам генерального прокурора Украины. Сегодня или никогда. Нам кажется, что обстоятельства, которые нас окружают, должны быть так, как мы наметили. Но у Господа есть свой план. И этот план никогда никто не может переменить. Никогда никто не может переменить. Мы так планируем, а Господь по-другому поступает. Слава Ему! Я помню, 1994 год, меня избрали начальствующим епископом Союза свободных церквей христианской Украины. И мне звонит с Крыма епископ по Крыму. Там мы практически все направление сделали на открытие новых церквей. Не завоевание тех уже существующих, на открытие новых церквей. Базовая церковь открывает вокруг себя, в районе, в центре, где она находится, открывает сестринские церкви. И Бог нас благословил. Мы выросли из 37 церквей на 330 церквей. Мы благодарны Богу за такой план спасения. И вот он мне звонит, говорит, Федорович, ты знаешь, моя церковь маленькая, в Севастополе никто не знает. Надо бы сделать евангелизацию, чтобы ты приехал, вот такую рекламную евангелизацию, когда бы люди узнали наш адрес, может быть, как-то больше поток людей приходил. Просто, ну, заявить о себе. Я дал добро, поехал в Крым, они там в парке сделали такую немножко возвышенность. Группа стала играть, стала петь. Ну, начинается евангелизация. Город, людей кругом полно. И они начали так присматриваться.
И я смотрю, православные священники, три православных священника направились к нам. Один с кадилом, один с крестом, один с шестом, вот. А один где-то нашел такую ржавую трубу, столбик. Взял эту трубу и на нас. Ну, это не посох, железный посох. Вот, ну так мы же христиане веры евангельской, мы же не будем драться с ними. Милиция заметила, что здесь, а народ, знаете, как интересно же, вот, православные в рызах туда с этим колом идут. А вот, и народ повалил, вот это евангелизация, да? А вот, милиция сразу разойтись, разбежаться, ну и практически разогнали эту евангелизацию. Вы знаете, так было темно и больно на душе. 1600 километров я проехал на машине. Этот пастор говорит: о, Федорович, твой приезд абсолютно ничего не сказал. Вы знаете, так мне было обидно, Господи, но почему же так? Ну почему же так? Почему такие обстоятельства? Вы не могли ничего сказать. Народ смеялся, милиция разгоняла, священники там на нас проклятиями кадильными. Почему же так случилось? Но я не знал план Божий. На следующее утро газета «Крымские новости» на первой странице: православный священник с этим колом. И на статья: так православные защищают свою веру. Вызывают этого пастора, дают ему прямую трансляцию, чтобы он рассказал, почему православные так отреагировали на это служение. Он обращается ко всему Крыму, не только к Севастополю, ко всему Крыму, дает адрес своей церкви, и народ стал каяться. Мы хотели сказать чуть-чуть, а Господь сделал очень много. Слава Ему за это! Друзья дорогие, апостол Павел говорит: братья, желаю, братья, чтобы вы знали, что мои обстоятельства, да, в которых сейчас я нахожусь, мои обстоятельства послужили большей славе, большему благовестию, большему успеху благовествования. Да, мы привыкли говорить о наших обстоятельствах, и когда они заканчиваются с триумфом, нам радостно, мы радуемся действительно, свидетельствуем, вот была больная, Бог исцелил, слава Господу, да, поступила хорошо, учусь, слава Богу, нашел работу, слава Богу. А когда неблагоприятные обстоятельства? А кто из вас слышал, чтобы кто-то вышел наперед и сказал: братья и сестры, вы знаете, меня болит голова, слава Богу. Правда, такого у меня нет. Братья и сестры, меня уволили с работы, слава Богу. Таких свидетельств очень мало, но они у нас есть. Просто мы о них молчим, мы о них не говорим. Апостол Павел, анализируя, что и как его Бог вел до Рима, до сырой тюрьмы, он говорит: я желаю, братья, чтобы вы знали это. Что знали? Что мои узы послужили к большему благовестию, большему знанию. А что это такое «больше узнать»? А давайте мы прочтем. Так что узы мои о Христе сделались известными всей притории. Притория – это военная часть, где служат отборные офицеры Римской империи, те, которым абсолютно никто не может достучаться. Связанный по рукам и ногам с воинами, апостол Павел благовествует и кает этих воинов. Я представляю это покаяние, да? Говорит солдат сначала, бушует, не хочет слушать, но связанный, ему некуда деваться, а времени-то полно. Апостол Павел снова говорит. Тот говорит: Павел, я смиряюсь и в смирении принимаю Иисуса Христа.
Другой кричит, это уже не надежно, это уже христианин. Этого обвязывает, другого привязывает. И Павел этому начинает благовестие. Перекаял всю преторию. Мало того, а кто из вас думал, там дальше апостол Павел говорит, и всем прочим. А кто эти были прочие? Я вам прочитаю, кто эти были прочие. 4 глава того же послания, там, где апостол Павел уже приветствие передает, да? И он говорит, 22 стих, приветствуют вас все святые, а особенно из Кесарева дома. Аллилуйя! Кто кесарю мог донести обстоятельства, жуткие обстоятельства апостола Павла? Дорогая душа, мало того, это еще не все. Мы читаем, и большая часть из братьев Господи, ободрившись узами моими, начали с большей смелостью, безбоязненно проповедовать Слово Божие. Зашевелилась Филиппийская церковь. Сказали на братском совете, братья, да вы знаете, апостол Павел чудо творит, будучи в узах, а мы на свободе ничего не делаем. Давайте будем делать. А вы согласны, что можно быть в узах и быть свободным? И можно быть на свободе, а быть в узах? В узах страха. И самые страшные узы христианства – это безделье. Да кто-то пусть служит. Там есть пастор, это его задача. Там есть диакона, там есть хор, пусть поет. А Давид когда-то сказал, друзья, мы входим во врата его со славословием, а во дворы его с хвалой. Как наши уста насчет хвалы, насчет славословия. Церковь дорогая, благословенная. Сегодня я хочу обратиться к каждой душе и посоветовать не сложить руки, мне хорошо, да и все хорошо. Слава Богу, что хорошо. Но спасенный должен продолжать нести спасение. Таков принцип нашего Бога. Братья сказали, но больше не будем. И апостол Павел говорит, ободрившись узами моими, начали с большей смелостью. Не важно, что скажет Рим, не важно, что скажут политики, не важно, что скажут коммунисты, не важно, наша задача провозглашать победу Голгофского креста. Провозглашать победу Голгофского креста. Бог с нами и Бог за нас. Вы знаете, то место в Санатории Поляна, где мы арендуем по сегодняшний день, его такая довольно чудесная история. Я помню, 1956 год. Его начинали строить, и в те годы, вы знаете, все лозунги, все рекламы были «Слава КПСС», «Слава Ленину», «Слава партии». И вот это был такой ударник коммунистического труда. Трехэтажные здания, у поляне строят оздоровительный комплекс. О, это была слава, слава только партии Ленину. Была молитва вечером. Моего отца судили за проповедь Евангелия, дали 25 лет, отправили в дикий север. Те, кто остался, небольшая группка, о, как сердечно молились. Да, окна застилали, не пели, а читали, но на молитвы отвечал Господь. И брат один встает и говорит, братья и сестры, я не видел потолка, я видел небо открытое. А он работал сторожем на этой стройке. И он говорит, я видел ангел, который слетел с неба и прямо на эту стройку зашел. Сорвал эту рекламу «Слава КПСС», а на это место повесил другую рекламу «Слава Иисусу Христу». Вы знаете, братья ему говорят, брат дорогой, ты своими рекламами заремишь аж Викутию. Что больше нигде, никогда ты этого не рассказывал. Церковь прошло 40 лет. Прошло 40 лет. Я заключал договор с администрацией санатория Поляна. Мы взяли это здание в аренду. Там начиналось наше образование христианское. Сначала была высшая духовная школа, сейчас духовная семинария Украины. Вот. И мы взяли его в аренду, чтобы навести порядок, так как оно запущено было в период этого разлома.
монолита с советской властью. Мы пошли на третий этаж, там зал прекрасный, 450 сидячих мест, сцена большая, и на сцене лозунг «Слава КПСС». Мои братья еще хуже поступили, как ангел с этим рекламным щитом. И по сегодняшний день на этом месте слава Иисусу Христу. Такой у нас Бог. Но иногда обстоятельства, вы знаете, нас как-то расшатывают. Нас приводят в духовную турбуленцию. И нас кидает с одной стороны в другую. Пошел провериться, а врачи, увы, такой нехороший дали результат. Такая болезнь, которая ведет к смерти. С работой не все в порядке. Денег не хватает. А что дальше будет? Сегодня в наших церквях мы этот вопрос слышим очень часто. А что дальше будет, если история Украины меняется каждый час? Что дальше будет? Друзья, церковь, а дальше будет то, что Господь предопределил. И ничто другое. Я зашел, перед тем, как сюда ехать, в одну церковь в Закарпатье, возле самой границы из Словакии. И пастор мне говорит: знаешь, есть здесь сестра, прикованная к постели, параличом разбита. Вот. Она просила, если придешь, обязательно зайти к ней. Ну, как не зайдешь? Мы пошли к нему, мы зашли, она действительно лежит на постели, парализованная. И я смотрю, над ее кроватью такая бумага большая. Ну, я думаю, что там выписано или лекарство, как ей принимать. Ну, по-своему, сразу рассуждаю. Тогда, когда мы подошли ближе, я подошел, взял очки, я смотрю, а это целый перечень фамилий. И номер один я прочитал свою фамилию. Лежит параличем разбита. Она молится целыми сутками, пересчитывая эти фамилии. Как говорит апостол Павел, ободрившись, братья, моими узами, я ободрился ее обстоятельствами. Господи, да если ты в таком положении, а у тебя хватает времени, вы знаете, у нас всегда не хватает времени, а у тебя хватает времени пересчитывать все эти фамилии. Господи, какое счастье, что есть такие души. Не, поймите правильно, я не за то, чтобы паралич разбивал, но я за то, чтобы у нас времени хватало. Радость нас окрыляла, ведь мы спасены Голгофской жертвой. А у нас так часто разбиваются наши мечтания и все остальное, потому что не так случилось, как бы мы хотели. Третий проект у нас мы... Занимаемся оздоровлением детей-сирот, принимаем практически больше всего с районов Чернобыля, где они приезжают после облучений на реабилитацию, так как у нас беспоштовные минеральные воды, чистый воздух. Вот, и врачи советуют туда привозить этих деток, это сложные дети. И вы знаете, к нам напросились круглые сироты плюс глухонемые. И с 24 декабря прошлого года по 12 января этого года они находились у нас. И руководитель этой группы попросил меня прийти и сказать им слово утешения. Вы знаете, тогда, когда я пришел, они как раз пели. Они говорят молча, они молятся молча, они поют молча. Они пели гимн «Вернись домой, вернись домой». Между ними 60% было верующих и 40% совсем неверующих, разного возраста детвора. И тогда, когда я посмотрел на их лица, на их глаза, вы знаете, их глазенки светились славой, светились радостью, светились счастьем каким-то. Я не выдержал, я подозвал к себе руководителя, и я говорю: сестра, скажи мне адрес, где вы... Находите источник радости. Вы счастливы, вы радуетесь. Откуда вы берете радость? Она улыбнулась и говорит: о, пастор, я три позиции вам скажу. Через сурдоперевод все это. Первое то, что нашлись где-то далеко добрые люди. Добрые души, которые пожертвовали деньги, и вы смогли нас принять. Как нам не радоваться?
Второе, вы приняли нас не как сирот, а приняли нас как своих детей. Вы спрашиваете, что вам приготовить кушать? Вы спрашиваете, не больной ли кто из вас? Вы спрашиваете, куда вас повезти? А нас, сирот, никто никогда ни о чем не спрашивает. И третье, что самое главное, она говорит, скоро-скоро придет тот, который изменит нашу жизнь. Мы будем говорить, как вы, мы будем петь, как вы, наши уста откроются, и мы будем одинаковыми. Вот поэтому мы радуемся. Церковь, как мало радости сегодня только из-за обстоятельств. И последнее, давайте вспомним библейскую историю. Вавилон, сильная империя. Вот, и там находятся 4 юноши, которые в плену. Возглавляет Даниил и еще 3, Сидрах, Месах и Авдинаго. Посмотрели лукавые начальники, что они, кому они молятся, и сделали им сюрприз. Заявляет царь-батюшка, ему надо поклоняться, бюсту, который будет поставлен, вот там нужно поклонение. Тогда, когда зазвучали трубы, все пали на лица свои, а они остались стоять. Обстоятельства. Как можно иногда уловчиться и не показать своего фундамента, своей веры. Но они этого не делали. Царь приглашает и говорит, что вам непонятно, что ли? Еще раз будет зов трубы падать. Они заявляют, царь-батюшка, чтоб ты знал. Даже если Господь не избавит нас от смерти, на тебе мы кланяться не будем. Мы поклоняемся живому Богу. Печь разожгли, всем рассильнее. Те, кто бросали, были попалены. Стоял перед устью печи, они не поколебались. Эти обстоятельства не устрашили их, заметьте, Бог и спасение не возле печи, а у печи. И для того, чтобы этот безбожный фараон провозгласил славу живому Богу, им нужно было туда попасть. Но эти обстоятельства не смутили их. Открывают, царь смотрит и говорит, сколько вы бросали? Ему говорят, 3. О, я вижу 4-го. И 4-й подобен Сыну Божьему. Аллилуйя. Апостол Павел говорит, братья, я желаю, чтобы вы знали, мои обстоятельства, там тюремные обстоятельства, послужили большему размеру благовестия. Церковь пробудилась, народ пробудился, и слава Господня стала распространяться. Пусть Господь укрепит нас. Пусть Господь вдохновит нас что-то, но делать во имя Бога и для Его славы. Давайте помолимся, братья и сестры. Господь, Господь Священный, великие чудные дела Твои, великие чудные дела Твои, Царь правды, Царь мира, мы преклонились пред Тобой, мы радуемся о спасении, которое Ты даровал нам. Мы счастливы, что Ты открылся нам и открылся как добрый пастырь. Слава Тебе, Господь! Поэтому видите то, как Ты нас возлюбил, не словом, а телом. Господи, дай нам быть верными сосудами, благопотребными, Владыке, годными на всякое доброе дело. Веди нас, Господь, храни нас, Господь, используй на Твоей необъятной ниве. Господи, наша молитва за долю Украины, Ты видишь это глупое противостояние, Ты видишь, брату, убийственное настроение. Господи, помилуй нас. Яви Твою милость, Господь.
яви твою милость нашему народу. Продли время благоприятное, продли день спасения. И пусть эти обстоятельства помогут нам лицезреть тебя, Бога живого, вездесущего и всюду присутствующего. Благослови поместную церковь, прилагай спасаемую церкви, проявляй знамения и чудеса, веди твой народ в чудесную небесную обетованную страну. Честь тебе, хвала тебе и слава тебе. Ты достоин, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. І славити Господа. Ми чуємо про ці дивні і чудні діла Господні, які Господь совершає, і наше серце радіє, ми тішимося з того, що Господь сьогодні звершує свою працю, спасається грішник. Церква Божа, як ми читаємо в Священному Писанні, вона грізна, як полки із знаменами. Хто-то із авторів залишив такі слова. А тебе, дорога ценная,
многодетная, скорбная мать, от восторга любви незабвенная не устану я песни слагать. Скільки пісень складено про церкву, про церкву і Ісуса Христа, про невісту, за якою Він скоро повернеться. І ось сьогодні ми маємо служіння. Служіння досить надзвичайно важливого значення, коли ми благословляємо насліддя, яке дарував для нас Господь. Певного часу муж Господній сказав, це я, а це діти, яких дав мені Господь. І ми так віримо, що насліддя, яке дарує нам Господь, це насліддя від Господа. Ви знаєте, можливо, я повторююся, але я говорю про те, якщо Господь забариться, то ці діти, яких ми кожної неділі запрошуємо сюди, щоб вони вийшли наперед, і благословляємо іменем Господнім, вони стануть служителями правди Божої. Нас, можливо, вже не буде. Або ми зістаємося, а наші сини, наші дочки, внуки і правнуки, вони понесуть цю вістку спасіння. Але для цього є час. Є пора, яка оприділена для нас. І оцей час дарував нам Господь. Я читаю один текст із Священного Писання. Це Євангелія згідно Святого Луки з 18 розділу, з 15 вірша. До нього ж приносили їх немовлят, щоб до них доторкнувся, а учні, побачивши, їм докоряли, а Ісус їх покликав та й каже, пустіть дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого Царства не прийме, як дитя, той у нього не вийде. Я хотів би просити, браття, давайте ми заспіваємо пісню, і під час пісні батьки, які мають бажання, щоб сьогодні була звершена молитва, молитва посвячення дітей для Господа, вони пройдуть сюди наперед, вже місця приготовлені, і ми будемо звершувати це служіння. Во ім'я Господні, пожалуйста. Виходять сюди наперед. Вони всі молоді, да? Я знаю, що молоді. Але ви знаєте, як важно, браття мої і сестри, як важно, коли ми розуміємо, що тут, що відбувається щось надзвичайно важливе. Якби для нас відкрилися очі, як однажды муж Господній сказав, Господи, відкрий десь тобі очі. Щоб ми могли побачити, що відбувається, браті мої і сестри. Я вірю, що небо радіє. Чи хтось є так само вірить і думає так? Коли звершується це служіння, небо радіє, браті мої і сестри. Тому що ці діти, які народилися, вони призначені для вічності, і вони будуть провадити вічність із живим і вічним Богом. Амінь. І від нас залежить, браття мої і сестри, від нас залежить, наскільки ми є щирі в нашій молитві, в нашому присвяченні для Господа. На те залежить від того, який ми приклад подаємо дітям нашим, можливо, вже онукам нашим. І це є дуже важливо
браті мої і сестри. І тому був час, коли Господь проповідував Євангелію. До нього приходили багато людей, люди приходили з різних місць. Люди приходили для того, щоб слухати проповідь Євангелії, для того, щоб отримати вздоровлення. Були люди, які були голодними і приходили для того, щоб їсти і насититися. Так говорить священне писання. Але на тих зібраннях, які проводив найсильніший місіонер, найсильніший євангелист, який був в історії взагалі Вселенної, Син Божий і Ісус Христос. Там були батьки, які приносили своїх дітей на ті служіння. Не все подобалося тим, хто устрояли ці великі многолюдні зібрання. Там були найближчі окружені нашого Господа Ісуса Христа, Його апостоли, Його учні. І коли батьки старалися підійти як найближче до Ісуса, я розумію, що там їх було не десяток і не два. Напевно, тих батьків і дітей були сотні, які мали бажання, щоб бути якнайближче до Ісуса. І не тільки просто десь, але так близько підійти, щоб Ісус руку поклав на них. Комусь це не зовсім було до кінця зрозуміло. Є набагато важливіші справи. Є час, який відведений для того, щоб слухати проповідь Євангелію. А тут ці батьки з дітьми, які не завжди послушні. Бо діти є діти. І що Ісус сказав? Якою реакцією була нашого Господа Ісуса Христа? Чи Він підтримав свою команду, які устрояли той порядок, які були, можливо, добрими ашерами на тому многолюдному зібранні? Ні. Ісус сказав, пустіть дітей і не бороніть їм приходити до мене. Чому? Бо їм належить Царство Небесне. Браття мої і сестри, ми можемо це розуміти буквально. Ми можемо розуміти це в якомусь переносному смислі. Але часто ми, як батьки, часто ми, як дорослі, можемо бути отою перешкодою, щоб наші діти приходили і пізнали живого Бога. Я колись ще в дитинстві, я вже розказував про це, чи в такого віршика. Ви не думайте, що діти нічого не розуміють. Можем быстро мы заметить, как взрослые поступают. Если взрослые ворчат, если взрослые кричат, значит, сердятся они, значит, нет у них любви. Видит детский зоркий глаз, кто обманывает нас. А написано для всех, что неправда – это грех. Видим мы, сестра и брат, христиан недобрый взгляд. Дайте добрые примеры, будем мы любить і вірить. Я коли розказував, коли я ще зовсім малим хлопчиком був, я розказував цього віща, по правді я й не розумів, що там я розказую. Тепер я вже розумію. Що то значить дати добрі приклади треба? Що то значить наставити юнака, каже Біблія, на добру дорогу, коли з маличку і зістається, і не зверне цієї дороги? Ви знаєте, ще ту сиву дав деду, псалмопівець виражає такі слова, це є звернення до ізраїльського народу, і він каже, те, що ми чули, це 77-й псалом, 33-го вірша, те, що ми чули, що пізнали, що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів і будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього. І про силу Його та про чудо Його, які Він учинив. Браті мої і сестри, я хотів би сьогодні ще раз і ще раз, щоб ми повернулися нашими думками і могли усвідомити, наскільки важливе це служіння, яке звершує на сьогоднішній день Церква Ісуса Христа. Я знаю, якщо запитати кожного із батьків, чого ви бажаєте, сім'я Гінцерю, чого ви бажаєте для вашої донечки Софійки? Божого благословіння. Сім'я Борошкевич. А ви для своєї донечки Розіни? Так само, Божого благословіння. А сім'я Василища?
Щоб служив Богу, вірно. Щоб Джейсон служив Богу. Ви знаєте, це є чудово, щоб служити Господу. Щоби прийшло Боже благословіння, яке збагачує і печалі з собою не приносить. Ви знаєте, сьогодні ми чули чудову проповідь через брата Василя. Але інколи бувають різні обстоятельства. І коли наші діти будуть підростати, не завжди ми можемо бути з нашими дітьми. Пройде якийсь час, ми відправляємо наших дітей в школу. Вони закінчують школу, йдуть в коледжі, університети. І ми не можемо бути з нашими дітьми. Але, браття мої і сестри, так є важливо, щоб ми розуміли цю істину. Те, що ми закладемо в наших дітей з маличку, із грудним молоком або з молоком матері, те, що вони унаслідують або приймуть, воно буде провадити їх через все їхнє життя. Буквально декілька прикладів священного писання, і ми будемо звершати цю молитву. Ви знаєте, Мойсей був зовсім маленьким хлопчиком. Йому було всього-навсього скільки? 3 місяці. Що він міг розуміти? Що могли побачити батьки Мойсея в ньому? Але вірою оці батьки щось побачили. Це не просто як один із синів. Хоча це була унікальна сім'я, буквально маленькі відхилення. Батьки Мойсея, вони були, ну я скажу, в якомусь роді, якимись особливими батьками. Тому що у цій сім'ї хто виросли? Арон? Горіан, пророчиця, і великий Божий ізраїльського народу Мойсей. Але для того, щоб ці діти виросли, щось батьки бачили в цих дітях. І Біблія каже, що вірою ці батьки щось побачили. І не побоялися наказу царського, але переховували це дитятко. А потім, коли вже не могли більше цього робити, коли вже не сила була переховувати це дитя, рано чи пізно все рівно узнають, що це дитятко народилося в них, що баби-повитухи не умертвили це дитятко. Ви знаєте, що робили ці жінки? І коли фараон запитав, або ті, хто були при владі, запитали, що ви робите? Вони нібито і якусь неправду сказали, так? Але подивіться, для того, щоб це дитятко виросло, для того, щоб він став вождем ізраїльського народу, хтось мусив щось зробити. Це побачити вірою. Це діяти вірою. Це переховувати вірою. А тоді, коли вони вже зробили цю корзинку, коли вже осмолили, поклали це немовлятко, відпустили туди на річку. Як ви думаєте, потрібна була віра чи ні? Вони дивилися вірою. Вони вірили, що ніякі крокодили, ніякі інші звірі не принесуть ніякого вреда для їхнього синочка. Тому що він предназначений для вічності. Алілуя! Церков Ісуса Христа! Алілуя! Слава нашому Господу! І тому, батьки, коли ви так будете дивитися на своїх дітей, коли ви побачите в них це насліддя Господні, які предназначені для вічності, коли ви побачите в них це ті, які будуть проголошувати Євангелію Царства Божого, які стануть місіонерами, які будуть проповідниками, які будуть служителями Церкви Ісуса Христа. Тоді ви будете радіти і тішитися. Але хочу попередити, не завжди все буде гладко в житті. Ви знаєте, коли Симеон узяв маленького Ісуса на свої руки, йому було скільки? 8 днів, так? Маленьке немовлятко, оцей великий муж. Ми навіть до кінця не знаємо, хто він був. Але він був той, який чекав або чаяв визволення для Ізраїля.
І він говорить до тої зовсім юної матері, яка народила оце дитя. Оце стоїть на вставання і на падіння для многих. Він є для того, щоб було сперечання в Ізраїлі. А тобі меч пройде душу. Браті мої сестри, ми тут на землі, де є скорбі, де є страждання, де є переживання, де є сльози, де є смуток і трохи радості. Але я хочу сказати, якщо ми повністю довіряємося Господу, якщо ми вручили наших дітей в руки Господні, ми віримо, що тим, хто покликаний за Його волею, все допомагає на добро. Слава і хвала нашому Господу. І якими путями не повів Господь ваших дітей, знайте, переконливо знайте, дорогі мої, що вони у самому надійному місці, вони в руках нашого Господа Ісуса Христа. І тому, браті мої і сестри, далі продовжує автор цього псалма і каже, щоб знало про це покоління майбутні, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. І положить на Бога надію свою і не забудуть діл Божий, так говорить священний писання. І тому, браті мої і сестри, час підходить, і діти дають про це знати, що нам треба помолитися. Ви знаєте, я хотів би просто дякувати Господу з причини того, що я бачу це вже четверте покоління, так скажемо, які в Господі є. Прадідушка маленького Джейсона тут у нашому зібранні. Брат Василь Тодорович. Василь Тодорович, ви чуєте мене? Чую. Ви раді, що ви бачите вашого правнука? Слава Господу! Ви знаєте, Біблія говорить, що це є благословіння Господнє. Коли ти бачиш дітей, коли ти бачиш внуків, коли ти бачиш правнуків, це є благословіння від Господа. І я вірю, браті мої і сестри, наші діти виростають в цій атмосфері любові. Брат Василь говорив про тих сиріт, які є глухонімі. І коли вони відчувають тепло, вони не чують, але вони відчувають, що хтось їх полюбив, що хтось їх прийняв, що хтось приголубив їх. Браті мої і сестри, я хотів би звернутися до наших дітей, які вже розуміють те, що я говорю. Діти, цінуйте батьками. Цінуйте тим, що ви народилися в сім'ях, де знають живого Бога. Цінуйте тим, що з молоком матері ви мали можливість увібрати оцю істину і любов Божу у ваші серця. Ви ніколи не бачили свого батька п'яним, який повернувся додому. Ви ніколи не тікали з дому, коли батько повертався. Дякуйте Господу. Дякуйте Господу за те, що ми маємо. І це не тому, що ми кращі за інших людей, але тому, що милість Господня відкрилася до нас. Я хотів би зараз, коли ми будемо звершувати цю молитву, щоб ми щиро молилися Господу, благословляючи іменем Господнім. Порядок нашої молитви буде таким. Я знаю, що батьки молилися за своїх дітей. І моляться, і будуть молитися. Коли тільки вони узнали, що в них народиться дитя, вони молилися Господу, правда? Молилися Господу. Щоб те дитятко народилося, щоб воно було здоровим, щоб воно було красивим, щоб воно було розумним. Про це молитва була батьків. І ми бачимо, що ці діти народилися гарними, прекрасними. І слава за те Господу. Але так хочеться, щоб і рука Господня, і милість Господня провадила їх через життя, коли вони будуть виростати. Що коли вони виростуть і почнуть пізнавати, що є добро, що є зло. Коли вони самі вже зможуть приймати рішення, що вони своє так сказали Господу. І були в завіті з Господом. Але про це треба молитися, про це треба нагадувати
Раном, обідню пору, чи ти в дорозі, чи ти вдома, про це нагадувати. Вечірньої пори про це треба нагадувати. І, як каже писання, і не скриємо від дітей наших. Але передамо наступним поколінням. Про що? Щоб надію свою покладати на Господа. Ми, як церква, зараз піднімемося, я попрошу батьків, коли вони будуть молитися, короткою молитвою, але так щиро помолилися за своїх дітей, буде молитися батько, мама, так помоляться, потім браття служителя, брат Володя Гіцярюк пройде сюди, брат Іван Андрієць і брат Володя Вінничук. Це все дєдушки. Це все дєдушки. Один, правда, двоюрідний дєдушки. Ну, все одно дєдушки. Вони будуть молитися, брат Володя, за свою внучату племянницю. Ось так вона виглядає. Да? А брат Ваня і брат Володя будуть за внуків своїх молитися. Пожалуйста, браття, ви проходьте наперед. Я думаю, ви вийдіть сюди так наперед, батьки, і щоб ви склонили коліна. Ось так вам буде удобно. Мікрофона, пожалуйста, подайте. Сіддя Інцелюк, Банюк Інна, пожалуйста. Потім брат Володя візьме Софійку на руки. І буде залишати молитву. Я тобі дякую, Ісус, за цю маленьку собі, Господь, яку ти нам дарував, Господь Ісус. Я тобі, Ісус, благодарю за неї, Господь Ісус. Я тобі прошу, Ісус, щоб твоє благословіння, Господь, було над нею, Ісус, постоянно, Господь. Ісус, щоб ти, Ісус, народив мудрості, Господь, щоб вона могла в своїй житті, Ісус, вибирати мудру, Ісус, і поступати мудро, Господь, я тебе прошу, Ісус. Я також тебе прошу, Господь, благословіння, Ісус, на мою всю сім'ю, на наші всіх діток, Господь, Ісус. Будьте з нами, Господь, на наші, ми тобі за все будемо славу, то Отець, Ісус. Амінь. Дорогий Господь, я пристав перед Твоїм святим лицем, Господі, Тобі щиро дякую, Господі, за те, що ми ще раз можемо прийти перед Твоє святе лице, склонити наші коліна, Господь. Я Тобі щиро вдячна за цей подарок, який Ти нам дарував за нашу донечку Софійку, Господі. Те, що народилася живою, здоровою, розумною, Господи. Я тобі дякую, Господи, за Максика, за Ілоночку, Господь. Дякую тобі за чоловіка, якого ти мені дарував, Господи, за нашу сім'ю. Прошу, Господь, ніколи нас не лишай, нехай твоя свята рука буде над нашим домом. Поможи нам, Господи, бути прикладом, Господи, для людей, які ще, Господь, не знають тебе, Господь. Благословити нас надальше, а за все прими хвалу і подяку, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благословений Господь, я дякую тобі за цей день, Господь. Я дякую тобі за це служіння, Ісус. Я дякую тобі, Господи, за мою сім'ю. Я дякую тобі за дружину, Господи. Я дякую тобі за діточок, які ти подарив мені, Господи. Я дякую тобі за росіду, Господи, слава тобі і хвала тобі. Це не подарунок від тебе, Господь, а Боже. Боже мій, моє бажання, та й бажання батька, Боже мій, благослови її. Господи, постав ангела охоронити над її життю, Ісус. Вона піде далі в життя, Господь, благословляй. Відкрийся їй з ранніх років, Господь, відкрий їй своє слово. Дай їй своє спасіння, Господь. Дай їй свій Дух Святий, Ісус. Дай, щоб вона пізнала, Господь, що ти є живий, Господь. Що в тобі є спасіння, що в тобі є прощення, що в тобі є благодать, що ти даєш вічне життя, Господь. Боже мій, благослови нас батьків. Благослови нас батьків, щоб ми могли правильно воспитати наших дітей. Щоб вони, Господь, пізнали тебе, Господь, що вони пізнали істину твою, волю твою, Господь, що вони навчалися, Господь, у ніг твої, Господі. Дай нам мудрості, Господь, воспитати їх в християнському дусі, Господь, що вони з ранніх років полюбили тебе як вічного Спасителя, що вони, Господь, знали твою волю, Господь, і виконували. А тобі єдиному Отцю і Сину, і Святому Духу хай прибуде честь і слава по віки. Амінь. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, про Твоє спонесний час. Дякую тобі за любов, за милість твою.
за те, що до цього часу ти нас охранив і зберіг, Господь. За те, сім'ю, яку дарував мені, Господь. За чоловіка, за дитятка кожного, Господь, за дякую тобі. Слава тобі, велич тобі, Батько Небесний. Благослови Росію, дочку, Господь. Ти й мудрості, дари долю від тебе, Господь. Я прошу, молю тебе, Господь. Ти й здоров'ячку, Ісусику. Вона пізнає тебе, Господь. Слава тобі за все, хвала тобі в небо святе. Благослови Камілу і Таніка, Господь. Я прошу, молю тебе, Господь. І милість твоя буде над нашим домом, Господь. І охорона твоя буде над нами, Ісуску. Я прошу, молю тебе, і не оставляй нас. Веди нас до тієї вічної обітлі, Господь. Я прошу тебе, Господь. За все тобі слава, честь тобі, подяка в небо святе. Амінь. Боже наш, я в щирій молитві перед тобою дякую за цей день. Слава тобі. І вся честь і слава лише тільки тобі, єдиному, що сьогодні сім'я моя, Боже мій, перед лицем твоїм святим має можливість дякувати. Дякувати лише тільки тобі, Боже мій, бо твоя Голгофа, вона з'єднала нас, Боже мій. Я дякую за сина, якого ти нам подарував. І в руки твої святі я віддаю життя його, Боже мій. Господи, я прошу, благослови його духом премудрості, Боже мій, добрим серцем, Боже мій, щоб руки його, Господь, завжди були в добрих ділах, щоб серце його раділо, Господь, зустрічі з тобою, щоб він знайшов тебе, а ти знайшов його, Боже мій, і щоб він, укріпившись, Боже мій, пізнавши тебе, достиг, Господь, тебе і був вірним тобі до кінця свого життя. Тому хай буде милість твоя над ним на все його життя. Скільки ти йому подарував прожити на цій землі, хай буде милість твоя, а я тобі в подяці з моєю сім'єю віддаю тобі честь і славу, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава тобі, благослови його, повірно стала слава тобі, Господь. А нам на радість, дай нам мудрості, батькам воспитати його, Господь, щоб він любив тебе всім його серцем, бути з ним надальше, Господь. Я благодарна тобі за часа, Господь, благословити його, я благодарна тобі за чоловіка, який ти мені дарував, Господь. За сім'ю, слава тобі, за охорону, за любов і за милість, Господь, благослови нас найдальше, Ісусе. А я за все буду тебе величати, прославляти повіки. Амінь. Братья, висмітіте. Читаю текст із Священного Писання. Книга Чисел, 6 розділ, із 22 віршу. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи, промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм, нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Амінь. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивим до тебе. Амінь. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Амінь. Вони будуть кликати ім'я моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їм. Амінь. Церков, ми молимося, а браття залишаємо вірою. Господь, дякую тобі за цей чудовий день, коли ми разом усі перелицем твоїм накладимося і цих дітей молитві несемо до тебе, Господь. Я на своїх руках, чесно це дитятко, цю дочку, я тобі дав, Господь, яку назвали іменем Софійка. Господь, я прошу, хай це ім'я буде записано в книзі твоїй, Господь. Нехай вона буде твоєю посудиною, яку ми тобі використовувати. Благослови її, Господи, здоров'я. Благослови мудрість від тебе. Щоб вона розкала на слава твоє і для радості батькам. Ми просимо твого щедрого батьківського благословіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь, ми призиваємо ім'я твоє. І твоїм іменем ми благословляємо і цих батьків, Господь. Господі, ми благословляємо, Господи. І нехай, Господь, твоя вилуча благословляюча рука буде, Господі, благословити над батьком, Господь. Як священник в домі, Господь.
Великий мій, та буде Твоє помазання на ньому, і сила Твоя, Господь, Великий мій, щоб він міг, Господі, бути добрим прикладом для дітей, яких Ти дарував, Господі. Щоб він міг, Господі, благословити, працювати, Господь, забезпечувати сім'ю, Господі. І щоб, Господі, Твоя милість і Твоя ласка була над його життям, так само молимо Іну благослови. Господі, наділи мудрістю Твоєю, Господі, благословити. Дай доброго здоров'я, Господі, щоб дітей, яких Ти дарував, Господі, для них, вони могли воспітати для Твоєї слави. І все це ми молимо і просимо во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Перед Твоїм лицем в даний час, Господи, пристою, прошу білості і благодаті Твоєї. Я благодарю, Господи, перед Твоїм святим лицем, що Ти, Господи, благословив родів цих батьків, благословив дітей, Господи, благословив це наслідність дочечку, внучечку, Господи, що вона родилась здоровою, во ім'я своє, слава Тобі. Слава, Господи, прошу благодаті Твоєї і благослови надальше. В руки Твої приємні вражі, для Твоєї слави. Галілуй, Господи, благослови от Духа землі, от рості небесної. Благослови, Господи, щоб вона була здорова, служила Тобі во всі дні житті, Господи. Батьків благослови, во всьому будь прославлен, Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Благословенне ім'я Твоє, Господь, достойний Ти слави, достойний Ти хвали. Ми звершуємо Твоє служіння, Петре, Ти сказав, Господь, тому в цей час церква молиться Твого благословення. Ми благословляємо брата Романа, Господь, нехай він буде благословенний Тобою, Господь. Нехай буде, Господи, в його устах і в його серці, для того був священником в домі, і для того, щоб Твоє благословення прибувало над цим домом. Господи, ми благословляємо його дружину, Божий, буде збережена і благословенна, Господь. Ми просимо ім'я Твоє здоров'я для її тіла, Господи, для її мудрості, щоб вона була малою і послушною дружиною, і для того, щоб в цьому домі було благословенно Твоє святе ім'я. І діти служили Тобі, Господь, ми їх вручаємо в Твої святі руки, Тобі слава повіки. Амінь. Алілуя, благословенна царя. Владико неба і землі, Творець цього видимого і невидимого. Алілуя. Цей прекрасний чудовий день, ми дякуємо Тобі, що в Твоїх чудних планах було наше спасіння. Слава Тобі. І ми дякуємо Тобі, що Ти спас нас. Ти спас наших батьків, Ти нас спас, Ти спас наших дітей, Господь. І віримо, що Ти спасеш наших онуків. Слава Тобі. Боже, і цей ранок ми дякуємо Тобі за чудове, Господь, народження наших онуків. Я дякую Тобі за Джейсона, Господь, котрого Ти бачив зародиша. І по великій милості Твоїй, Господь, він живий і здоровий. Слава Тобі, Боже наш! Алілуя! Це Ти достоїн, Боже, Спаситель наш. В цьому світі так все непевне, шатке, Батьку наш. Але ми радіємо тим, що Ти є наш вічний Бог, котрий ніколи не міняється. Слава Тобі! І тому ми наших внуків поручаємо у Твої святі руки. І віримо, Господь, що Твоє благословіння прибуде над ними, бо Твої обітниці живі і діяльні. Слава Тобі, Боже! Я молю і прошу Тебе, Ісусе, щоб Ти благословив його на всі дні життя його, Ісусе. Батьку наш, я знаю, що Твій план, він готовий є. Тому дай, Господь, щоб він, виростаючи, живучи в цьому світі, Господь, ішов згідно волі Твоєї, згідно плана Твого, щоб він не збочував ні вліво, ні вправо, а виконував волю Твою щодо нього в його щоденному житті. Боже, благослови його всім Твоїм отцівським благословенням. Для того благослови і батьків, щоб Ти, Господь, дав їм мудрості виховати їх, навчити його про Тебе, про любов Твою, яку Ти маєш до нього. Боже наш, ми їх поручаємо у Твої святі руки, а вся слава, честь, хвала і поклоніння хай буде Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
наш небесний владика. Ми призиваємо імені Твоє, Господі, і іменем Твоїм ми благословляємо цих батьків. Господі, ми благословляємо нашого брата Ісуса, Господь, Колесіві, як священника в Тобі, як Твоєго служителя в церкві, Господі Твої. Господи, нехай Твоє помазання, нехай сила Твоя, нехай мудрість від Тебе, Господі, нехай слово, Господі, в його уста буде даровано від Тебе, Господі, щоб як батько, як муж для дружини, як служитель в церкві Твоїй, Господі, він міг, Господі, благословити, звершувати цей труд во ім'я Твоє, Господі. Нехай би ці діти, Господі, яких Ти дарував, Господь, вони виростали для слави Твоєї. Господі, нехай би рука Твоя і милість Твоя, Господі, і благословіння Твоє, яке збагачує печальне слово, привозить, завжди було в їхньому домі. Так само ми молимо Тебе, Господі, нашу сестру Любу благословимо, як маму, як дружину, Господі, дай для неї сил Твоїх. Дай доброго здоров'я, Господь, дай мудрості від Тебе, щоб вона могла, Господі, виховати цих дітей і виростити їх для слави Твоєї. Нехай би сини, яких Ти дарував для них, Господь, вони були, Господі, Твоїми синами, носіями Твоєї правди, проповідниками Євангеліями, яким служили Тобі, Господь, милостивий. Господі, все це ми молимо і просимо во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Браті і сестри, хоча служителя зараз привітають їх і поздоровляють, це від вашого імені ці поздоровлення, і це від вашого імені також благословіння, тому що ці квіти від нашої церкви, це кожен із вас є учасником цього поздоровлення і цього благословіння. Будь ласка, будьте благословені. Слава і хвала нашому Господу, і наші найщиріші привітання для вас, друзі. Хочете, можете залишатися буквально ще декілька хвилин тут. Ви знаєте, мені дуже приємно. Я просто так згадую, повертаючись буквально недовгий час назад. Ви пам'ятаєте, як ці молоді люди, вони приймали благословіння від Господа. І ми, як церква, як батьки, як служителі, ми благословляли їх і молили Господа. Я скажу без перебільшення, я згадую і в тій молитві, коли я молився до Господа, благословляючи, як служити оцих молодих людей, Господи, коли Ти даш їм насліддя, да буде те насліддя благословенне Господу. І подивіться, яких чудових дітей дарує Господь для наших дітей, я вже так скажу, для наших дітей дарує Господь. І тому наша молитва до Господа, щоб Господь і надалі тримав, щоб Господь вів. Наша молитва до Господа і про хлопців, і про дівчат, які ще мають ці плани, які мають ці бажання, щоб Господь устроїв їхній той. Щоб Господь благословив, наших дочок би благословив Господь. Щоб Господь дав мудрості нашим синам, щоб вони зробили правильний вибір в своєму житті. І щоб їхнє життя було благословене Господом. Тут недавно молодь мала таку одну цікаву зустріч. Вони зустрілися, просто мали таке общення. І
Я дякую для молоді, запросили і нас на те общенні. І ви знаєте, ми досить гарно бесідували, говорили про різні справи. І мені довелося бесідувати і з молодими людьми, з молодими братями. І ви знаєте, наші браття мають сильні переживання перед Господом. Щоб Господь дав їм мудрості, щоб Господь розположив їхні серця, щоб Господь устрояв їхню судьбу, їхню долю. Так само про це переживають і наші дочки, щоб Господь благословив. Діти, я хочу сказати для вас, дорогі мої, благословіння Господнє, воно приходить тоді, коли ми послушні Господу. Благословіння Господнє приходить тоді, коли ми шануємо своїх батьків. Бо в цьому є Слово Господнє, це є обітниця Божа, це заповідь Господня з обітування. Шануй батька і матір свою, і будеш довголітнім на землі, і добре буде тобі. Про це ми повинні пам'ятати. Браті і сестри, я вже говорив про те, що в нас буде ще один таке матеріальне служіння на місіонерські нужди. Ми будемо жертвувати во ім'я Господнє. Те, що відбувається в Україні, про це ми переживаємо, про це ми молимося. Але разом з тим, як ми чули свідоцтво буквально в середу, що оці всі події, вони заставляють народ Божий більше взивати до Господа, більше кликати до Господа і починають більше відвідувати зібрання і ще рівніше служити Господу. Тому хоч Господь благословить. Браття, ми послужіть для нас, а ми розположимо наші серця для того, щоб і на ці місіонерські нужди, які є, щоб і там в Україні, і там, де поїхали наші браття, проповідується Євангелія, спасаються грішники, шириться Царство Боже, і за те слава Господу. Слідуючи, я хотів би нагадати брати і сестри, нагадати в нас уже буквально завтра останній день березня чи марта, а наступна неділя – це перша неділя в місяці, і ми будемо мати служіння. Ми будемо мати служіння, будемо згадувати смерть і страждання нашого Господа. Можливо, в цьому місяці в нас буде два таких служіння, тому що буквально перед Пасхою в четвер у нас так якось вже склалося, що на протязі багатьох років ми маємо таке служіння, коли ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа, але це буде за якісь три неділі часу. Тому я хотів би, браття, сестри, щоб ми готувалися. Першоапостольська церква, вона перебувала в ламанні хліба. І це вони робили не один раз на місяць і не раз в неділю. Але вони це робили кожного разу, коли вони зустрічалися, коли вони мали такі зібрання. А перша апостольська церква мала зібрання кожен день. Кожен день вони мали це зібрання. У нас, можливо, немає аж такої можливості, а можливо, як кажуть, якісь обставини не такі, як у першоапостольської церкви. Але той самий Господь серед нас, якому ми служимо, для якого ми присвятили своє життя, для якого ми присвячуємо наших дітей. Тому, браті і сестри, про це ми повинні пам'ятати. Вечірні наші зібрання на 6 годин вечора, про це прошу пам'ятати, і не пропускаємо наших зібрань. Ви знаєте, мені так з упреком сказали, що в вівторок, чому не об'явили. Ну, я думаю, ми десь об'являли, хтось не був, хтось не почув. У нас було у вівторок гарне молитвене таке зібрання позапланове, або поза графіком, через те, що братам, які приїхали, був вільний оцей тільки вечір, і вони буквально на слідуючий день вранці улетіли. Тому ті, хто були на цьому зібранні, я думаю, що не жаліють. Ми мали можливість помолитися Господу. Для многих було слово від Господа, для тих, які шукають Господа, ті, хто хочуть бути у зібранні, вони шукають
вишукую ті можливості для того, щоб бути разом перед лицем Господнім. Так само і в середу у нас були чудові зібрання, чудові браття, які служили для Господа, прекрасні служителі, і гарний спів, і слово, яке було. Тому я просив би, не пропускайте зібрання. Сьогодні вечором так само у нас буде зібрання. Що стосується наших нужд, то я хотів би, браті мої сестри, щоб ми робили це не просто за формою, але щоб ми це робили так іскренні, так щиро перед Господом, для того, щоб ті, хто чекають, ті, хто чекають цієї молитви, щоб вони почувствували, що церква їх підтримує. Тому зараз у нас буде можливість для тих, хто заручені привітами, передати привіти. Для тих, у кого є подяки, у кого є просьби, ви можете про це заявити, і ми будемо разом молитися Господу. Прошу. Браті сестри, в п'ятницю наші молодіжі, подростки зустрічали реабілітаційний центр. Браті просили передавати церкві большой привіт і огромну благодарність за молитви і за матеріально-технічну допомогу та зустрічення. Дякую. Дякую Господу, сестра Зіна, і дякую Господу за брата Женю. Пожалуйста, в кого ще є подяки, просьби. Помолимся, сестра Наташа, Господу. Як її звати? Аліна. За Аліну помолимся, в неї, так наскільки я маю інформацію, така нехороша болість, да? Але все, що ми можемо сказати, ми скажемо Господу. Будь Господь, яви свою милість. Пожалуйста, в кого ще є подяки, просьби, привітання, будь ласка. Слава Господу, що моляться, що наші брати і сестри моляться. Брат Роман, пожалуйста. Я вибачаюся. Брат Роман, громче, бо не чую. Альона, улыбнись. Поздравляємо тебе. Поздравляємо. Пусть Господь благословить тебе і дасть тобі щасливу долю і благословіння. Я маю ще одну записку, дозвольте, я її прочитаю. Сьогодні 30 березня, день народження нашої донечки Алінки. Бог дав нам дуже гарну і розумну донечку. Просимо для неї Божого благословіння, гарної долі, і щоб вона завжди служила Богові тим даром, що Бог її дав. Щоб Господь оберігав і вів її в житті. Щиро дякую, мама і тата. Алінка, поздравляю тебе. Будь благословеною Господу, і нехай щаслива доля буде в тебе, і благословіння в тебе. Співання Господа. Дав тобі Господь прекрасний талант співання Господа. Слава Господа. Він достойний слав. Пожалуйста, браті і сестри, в кого ще є подяки, просьби? Ви знаєте, пожалуйста, сестра Аня. Я вибачаюся, я не чую. Якби ви мали мікрофон, було б краще. Дякуємо Господу. Ви знаєте, в адрес нашої церкви прийшов цілий ряд записок. Я знаю, браті мої сестри, що Господь чує, знає про нас, являє свою милість і відповідає. Дорога церква, помоліться за нашого сина, щоб Господь звільнив його від наркотичного духу і поклав його на путь істини. Це батьки просять. Будь ласка, помоліться за наших синів, щоб Господь послав їм судьбу радості. Тоже така цікава записка.
Я очень нуждаюсь в молитве церкви, чтобы поддержал нас в молитвах за наш дом, чтобы Господь разрушил козни врага и оградил двойной оградой нашу семью. Сердечно благодарим. Пожалуйста, помолитесь за мою дочь, чтобы Господь благословил и дал ей успех в ее талантах. Сердечно благодарим. Еще одна такая записка. Мы очень просим и нуждаемся в молитве церкви, чтобы Господь вступился и разрушил атаки и замыслы врага против нашего сына и его укрепил и оградил оградой неба. Сердечно благодарим родителей. Вот такие записки приходят до нас, такие просьбы. За ними нужда, за ними крик. Я думаю, браті мої і сестри, Господь знає наші переживання, Господь чує, Господь бачить наших послушних і не зовсім послушних дітей, ті, які служать Господу, і тих, кого вже обманув ворог, Господь знає. Але, браті мої і сестри, я хотів би, щоб ми були щирими перед Отцем Господнім, щоб ми могли знайти оці молитвені слова і помолитися Господу за тих, хто є в нужді, за тих, хто звертається про допомогу. І ще одна така об'ява. Ті, хто мають бажання, пам'ятайте, в нас були гості і сестра, яка представляла жіноче служіння, той журнал, який вони робили, презентації того журналу. Якщо хтось хотів би придбати чи замовити собі цей журнал, пожалуйста, зверніться до сестри Тані Лопуляк. Ціна його на півроку $25, на цілий рік $50. Це буде 6 журналів, включаючи пересилку, так? Пожалуйста, хто хотів би досить гарний журнал, ви можете замовити собі і будете регулярно отримувати цей журнал. Підіть до сестри Тані і вона все запише, і ви зможете отримати. Якщо це всі привітання, всі просьби, всі подяки, які ми маємо, оголошення, то за отримані привіти ми сердечно. Так само від нашої церкви, для всіх, хто любить Господа, щирий привіт, ми всі разом, сердечно. А зараз молитва з тими, хто дякує. Дякуємо Господу. З тими, хто має переживання і нужди, молимося Господу. Нагадуємо про нашу сестру Ніну, нагадуємо про сестру Лілю, нагадуємо про тих, кого немає сьогодні з нами, але вони нуждаються в Господі. Молимося. Отець наш Небесний, ми тобі щиро дякуємо за Твого Сина, Спасителя нашого Ісуса Христа. За цю велику дорогу жертву для нас, що ти постраждав, але ти воскрес, слава тобі. І Господь, ти дав спасіння для нас. Сьогодні народ твій предстоїть перед тобою і дякує тобі за усиновлення, котре ти дарував нам через кров твою святу. Ми дякуємо тобі, Господь, за Духа Твого Святого, ходатая нового заповіта, котрим ти сьогодні потішаєш, наставляєш нас і ведеш нас в небеса. Слава тобі! Боже мій, перед нами, Господь, було це служіння. І ми поклонялися, ми служили тобі, Господь. Ми дякуємо тобі за те, що ти давав можливість нам і співати, і молитися, і слухати проповідь. Це все для слави твоєї, Господь. В цьому ти повинен бути прославлений і возвеличений. Боже мій, і тепер ми перед лицем Твоїм дякуємо за кожного брата і за кожну сестру. Ми дякуємо за старших і дякуємо за дітей. Ми дякуємо за це місце, що Ти для нас дарував. Ми за все дякуємо Тобі, Господь, за кожний прожитий день, за охрану і милість Твою, котра над нами і над домами нашими. Слава, слава Тобі, Господи! Боже мій, а тепер ми особисто хочемо подякувати за тих, хто дякує на цьому місці, Боже мій, і приносить тобі цю молитву подяки. Сестра Аня, дякую тобі, прийми цю подяку, Господи, і благослови їхній дім, благослови їхніх дітей, Господь, нехай охрана і милість моя буде в домі їхньому. Брат Роман, дякую за
Альоно, Боже мій, ми теж хочемо приєднатися і подякувати. Благослови, Господь, благослови цю дівчину, Боже мій. Нехай вона буде благословена з твоїх святих рук, Боже мій. І нехай, Господь, доля від тебе буде для неї, Боже мій. Ми просимо, укріпи, Господь, ти знаєш і переживання цієї родини. Ми теж молимо милості від тебе, Господи. Милості ми просимо від тебе, бо твої руки, Господь, ми впали і чекаємо від тебе, Боже мій. Ти бачиш і Алінко, Інчак, Боже мій. До цього часу ти хранив і благословляв її, Господь. Вона служить для тебе, Боже мій. Ми теж дякуємо. Разом з батьками ми тішимося, Господи, що вона приносить в церкву радість, не приносить нам печалі і сльози, Господні. Тому ми благословляємо твоїм святим ім'ям, Боже мій. Це найкраще, що ми можемо зробити, Господи. Але ми просимо, Господь, для неї далі твого благословіння на дні. І нехай будуть благословені тобою. І нехай доля буде із твоєї руки, Господи, для слави твоєї. Боже мій, ми це просимо милості від тебе, Боже мій. Господи, можливо, і інші є, котрі дякують за прожиті дні, і бо ти сказав, щоб ми лічили дні, набути серце розумне в тобі. Тому благослови кожного, хто стоїть перед тобою, і дякує за дні прожиті і за роки. Але, Господи, і особисті подяки, котрі дякує і сестра Доніка, прославляючи ім'я Твоє, вона є разом з нами, ми дякуємо Тобі, Господи, разом з нею, Боже мій. Сестра Аня Гарча є разом з нами, ми дякуємо Тобі, Господи, Боже мій. Тому що, Боже, милості Твої, Ти відповідаєш, ми молимося, а Ти відповідаєш, слава Тобі. Брат Женя дякує за молитви, за переживання, ми його дуже благословляємо Твоїм святим ім'ям, Боже мій. Нехай Господь укріпиться тіло його, і нехай Дух возрадується це в ім'я Твоє для слави Твоєї, Боже мій. Ну, є і нужди великі, є переживання, Господь, в нашому народі. Боже мій, куди ми йдемо? Ти наш пастир, ти наш Господь. Тому, Боже мій, укріпи, Господь. Ти бачиш і переживання за сестру Ніну. Вона вже не має сили до кінця бути в служінні, Боже мій. Господи, але народ твій молиться і просить, переживаємо, ми підв'язалися в цих молитвах. Боже мій, брат Петя просить молитися, Господи, за цю сім'ю. Боже мій, дай їй, Господь, милості від Тебе. Укріпи, Господь, забери ці болі, Боже мій, і яви ласку Твою. Боже мій, благослови сестру Лілю, Боже. Ти бачиш її, Господь, цю хворобу, ти знаєш її ложе. А воно, Господь, все перед Тобою відкрито. Боже мій, змилися. Господи, нехай на все буде воля Твоя. Тому що ми просимо тільки Твоєї милості, Боже мій. Благослови, Господь, і, можливо, тих, хто скорбить, можливо, в чиєму серці неспокій на серці. Боже мій, пошли радість, пошли надію на Тебе. Це наше прохання. Господи, Дух Твій Святий, нехай прийде і потішить кожного, хто нуждається в Тобі. Боже мій, благослови нашу молодь, благослови наших дітей, щоб вони ревно служили Тобі, щоб вони поклонялися Тобі, Господь, щоб радувалася наша душа, коли ми будемо бачити їх служащими для Тебе, Господи. Боже мій, ми Тобі дякуємо і за цих немовляток, Господи, котрих Ти даруєш, бо це з Твоєї руки, Господи. Але, Боже мій, є ще ті наші сестри, котрі готовляться стати знову мамами. Боже мій, тому ми просимо милості від Тебе. Господи, в утробі благослови, Господь, милостю Твоєю, ласка й охрана Твоя, нехай вони народжують живих, Господь, здорових і Твоїх дітей, Господи. Боже мій, це в ім'я Твоє ми просимо, Боже мій, і тому ми будемо молитися за них. Боже мій, благослови сирот, благослови вдов, Боже мій. Ти можеш потішити, Ти можеш, Господь, сказати те слово потіхи. Використовуй і нас, Господь, аби в тому виконувалася воля Твоя. Боже мій, за це служіння, за Твою присутність, за слово милості Твоєї і охрани Твоєї, котре прибуває кожного часу над нами. Ми Тобі щиро дякуємо, Господи. Але благослови і тих, хто є зараз в дорогах і в путях. Боже мій, зохрани милостю Твоєю, Господи, і нехай Твоє благословення прибуде і охрана над ними, Боже мій. Нам так потрібний мир в домах, Господи. Тому благослови чоловіків, благослови дружин, щоб, Господь, зберігаючись перед Тобою, вони збудовували дома свої, збудовувалася церква Твоя, Боже мій. Тому ми просимо це в ім'я Твоє. Ти знаєш вечірнє служіння, Ти благослови устрой сам. І дай нам бажання, Господи, служити і поклонятися Тобі, Господь. Сохрани нас в дорогах і в путях, Боже мій. Боже, Ти бачиш і переживання наше за той край, котрий ми залишили. Ти знаєш, там Україна. Але, Господи, той злий ворог, він вистає. І тому брат на брата піднімає руку. Господи, це сьогодні немовний бар'єр.
Це сьогодні політика, Господи, але ти не є в політиці. Ти є Бог миру і ти є Бог благословіння. Тому, Господи, благослови Україну і пошли мир в ім'я Твоє, Господи. Ми так просимо і за цей край, в котрому ми живемо. Сохрани і благослови, Господь, щоб ми провадили мирне тихе життя і Тебе славили. А за все Тобі належить слава, Тобі належить хвала і поклоніння по віки вічні. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде із вас. Браті і сестри, вітайте в одному.